Всім привіт! Їжте ревіт! Сьогодні у нас гра, челендж під назвою Crazy Tower. Шалена башня. По черзі ми будемо кожен ставити фігурку на стіл. І нам потрібно побудувати найвищу башню. Я хочу другою бути. Ти хочеш бути другою. А хто хоче бути першою? Я. Ти будеш першою. І в кого? На чиїй, на чиєму кроці вона завалиться, та й програє. Отже, починаємо. Мілана. Одну. Став посередині. Ось так. Ульяна, ти друга. Так, став. Так, тепер я. Здається, хтось не зрозумів правила. Повторюсь. Кожен бере по одній фішці і ставить його на стіл. Мілана ставить першу фішку. Ось, Ульяна ставить другу. Потрібно друг на друга ставити. Ось так. Я поставлю ось сюди. Ти стол трясеш, Сережа. Так. Зараз побачимо, що це буде в нас за башенька. Ось. Башта. Так. На чьому же кроці впаде ця височезна, незрозуміла фігура? І трясеться зараз, мабуть, упаде. І папа? Так. Чого? Це я? Ну, да. Ну, ти друга, я третій. Ось так. О, я вже відчуваю напругу. О, зараз шльопнеться. Так чи ні? Тільки в замедленому, я думаю, буде. Ой, Мілана, шльоп. Ой, Мілана, ой. О-о. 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 Ой-ой. Оце екстрим, це досить чудово. І Мілана, на жаль, вибуває з цього раунда. Ну нічого. Не турбуйся. Наступний раунд. Погнали! Раунд. Файт! Так. У нас упали дженгі. У нас упали дженгі. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. А у нас упали дженгі. Я-я-я. Так. Що ти перший? Я не хочу так, першого. Тепер хто перший? Ти. Я перший? Так. Да. Добре. Я другою хочу бути. Ай, ти мене ударив в локоть. Ой, я тебе ударив в локоть. Сідай, Міланочка, будь ласка, за своє. Так вона ж цей. Вона буде суддею, щоб... Ось так. Вона буде судити і говорить, хто правильно, хто неправильно робить. Так, покажи, ти правильно. Все правильно? Ну, там уголок. Ульяна уголок. Пішла хитрим шляхом. Уголок, уголок почти... Наказание! Їй тож, тобі тоже? Да. Тобі тоже наказання? Да. Наказання від оператора. О, та. Вона холодна! Оце круто. Ну що? Здається, вам більше подобається програвати. Ні, я не хочу. Не хочеш? А, я думав, що ти хочеш. Це дуже крута гра, челендж на баланс. Отже, всім па-па! До зустрічі в новому відео. І підписуйтесь на наш канал. І всім па-па!